Еліот, експерт сексуального і гендерного обумовленого насильства та міжнародної кримінальної юстиції, та пані Аліну Байкову, модель та засновника центру «Врятуємо Україну». Шановні учасниці, прошу. Хочу сказати, що ми трошечки відстаємо від нашого часу, відповідно, намагаємося максимально використати час. Ірина, хотіла би почати другу частину цієї панельної дискусії з вас. Управління, яке ви очолюєте при Генеральній прокуратурі, вже почав працювати 6 місяців тому, і йдеться про протидію з сексуальним насильством в часів збройного конфлікту. З якими викликами ви стикаєтесь, і як, і що ви робите для того, щоб подолати ці виклики? Дякую. Я хочу сказати про деякі короткі речі. Ми говоримо зараз про наші розслідування, і це станом на сьогодні 171 випадок, який ми розслідуємо. В нас вже є встановлено, ідентифіковано 10 підозрюваних. Є один вирок Національного суду. Але що нам ця цифра говорить? Насправді, вона нам говорить лише про одне. Про те, що це цифра неправильна, вона замала. І ми повинні зробити все для того, щоб про наші нові підходи, нові стандарти розказати людям, які можуть звертатися і отримати як відновлення своєї справедливості, як сатисфакцію, так і допомогу. Буквально вчора на теренах нашої конференції мені вдалося зустрітися з одною з наших постраждалих, яка чудом виїхала з окупованої території. Це Херсонщина, досі цей населений пункт окупований. Чому цей випадок? Я хочу зараз підняти саме його. Тому що тортури і знущання над цією жінкою відбувалося 14 січня 23-го року. Тобто місяць тому. І чим, що ми розуміємо? Чим довше наша територія окупована, тим більше ці злочини продовжуються. Вони тривають наразі. Це не є щось, що сталося, і ми тільки виявляємо. Воно триває щохвилини. В цьому залі немає жодної зайвої людини. Ми запросили тих, хто нам реально допомагає, наших партнерів. Генеральний прокурор при нашому розслідуванні нам задав височенний стандарт, якому ми повинні відповідати. Насправді, ну, ми тільки навчаємося цьому з кожним днем. І наші партнери нам допомагають, ви нам допомагаєте. За кожним прізвищем є історія. Наприклад, у нас в залі навіть зараз присутній постраждалий, якого ви бачили з екрану, він зараз з нами. І він готовий підтримати постраждалих інших. Елеос, які забирають людей в шелтери, дають безпеку, евакуюють людей. Юрфем, наші партнери, які нам допомагають на юридичному фронті, допомагають нашим постраждалим. Ластрада, адресна допомога, психологи, гаряча лінія. Фонд Андрієвих, просто суперпрофесійні психологи, які теж нам допомагають. Ба більше, навіть ті, хто зараз зі мною на цій панелі, пані Праміла, це, знову ж таки, допомога не просто словами. Нас стартує супер-класний тренінг, який я хочу теж відкрити і прийняти участь. Ми нарешті завершили його підготовку. Пані Інгрід, наша топ-юристка, яка написала імплементаційний наш план, по якому ми тільки стартуємо і будемо рухатися. Пані Маша Єфросініна, яку я прошу навчити нас і прокомунікувати, як це правильно робити з суспільством, щоб захистити наших громадян, і щоб вони знали, що відбувається. Весь світ має знати, що відбувається. Тому наша конференція – це не про підведення підсумків, це про великий старт нашої великої роботи, яка ще в нас попереду. Дякую. Thank you so much, Irina. You've highlighted...
Дуже дякую, Ірино, і ви проголосили багато того, що ви робите, але ми також почули в першій частині нашої панельної дискусії від наших попередніх спікерів цей виклик стигми і блеймінгу, який відбувається на вашій роботі. Тут я би хотіла звернутися до вас, Маша, оскільки ЗМІ можуть відіграти надзвичайно важливу роль у зменшенні, у викоренні цієї стигми і у заохоченні вцілілих звернутися до правосуддя. І хотіла би сказати, яку роль ви бачите в цій сфері. Дуже дякую вам, дуже дякую всім присутнім, вдячна президентові, вдячна першій леді, я вдячна Офісу Генерального прокурора за організацію цієї конференції і за висвітлення цієї теми. Як посол ООН в Україні, я працюю з справами щодо домашнього насильства впродовж багатьох років, і це дійсно актуальна проблема в нашій країні. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, я усвідомила, що те, що стосувалося насильства, насправді тьмяніє в порівнянні з тим насильством, яке ми засвідчили під час цієї жахливої війни. Я знаю, що у нас є декілька хвилин, і говоритиму стисло. Знаю, що ви працюєте з сухою мовою права. І пробачте мені за почуття, якими я хочу з вами поділитися. Навесні 22-го року мені зателефонувала з Національної поліції. І мені повідомили, Маша, у Бучі, в Ірпіні, Гостомелі, ми бачимо багато жінок, які були зґвалтовані. Жінок та дітей. І маємо докази зґвалтувань. Знаємо, що є значно більше людей, які пережили схоже. Будь ласка, зробіть заклик у своїх соціальних медіа. Нам потрібні їхні показання, нам потрібно розслідувати ці воєнні сексуальні злочини. Я в Інстаграмі зробила звернення з проханням звертатися до мене, телефонувати мені, скеровувати такі повідомлення мені, бо ми готові захистити вас, ми готові підтримати вас, ми готові дати вам спосіб досягнути правосуддя. І у мене є жодного повідомлення, жодного листа, тому що потерпілі мовчать, вони не бажають свідчити, і на це мають свої причини. Мій фонд надає психологічну допомогу таким людям, і я можу пояснити, чому вони мовчать. Вони не хочуть пережити це жахіття знову. Вони не хочуть ще раз згадувати, розповідати те, що їм довелося пережити, бо навіть система розслідування сексуальних злочинів передбачає допити, ґрунтовні, довгі, допити, які для них є руйнівними. Тому вони і не хочуть пригадувати, і не хочуть вертатися до цього, навіть подумки. Друге, на жаль, мені доведеться це визнати, будучи глибокою патріоткою, але я маю сказати, але все ж таки, у нас є все ще проблеми з тим, що ми винимо потерпілих. Скажу це журналістам присутнім тут, які будуть висвітлювати цю тему. Благаю вас, якщо вам потрапляє матеріал потерпілих, якщо ви намагаєтесь щось донести щодо жахіть, які пережили наші чоловіки, жінки, діти, будь ласка, не пишіть це сенсаційно, не пишіть так, щоб це було цікава аудиторія, бо це справжня травма, справжні ради. І нерідко потерпілі, власне, тому не бажають свідчити. Справи згадуються в засобах масової інформації, але часто проблематика не розкривається. Коли ми не тиснемо на жінок, а просто намагаємося їм надати психологічну підтримку. Бо, як говорила наша перша леді Олена Зеленська, часто ці жінки всередині завмерли. Я з ними працюю
безпосередньо. І те, що казали обидві перші леді, я бачу на практиці. Часто вони всередині завмерли. Так, вони намагаються жити. Вони намагаються функціонувати. Тілесно вони живі, але вони не згадують дітей, вони забувають їсти, вони не можуть перестати плакати. Вони в такій глибокій депресії, що майже всіх випадках вони прагнуть покласти край своєму життю. Тому маємо їх всіляко підтримувати. Як саме? По-перше, маємо показати їм, що вони можуть нам довіритися. Довіра буде в тому, що ми не будемо їх повторно травматизувати знову і знову. Ми маємо їм показати, що справедливість восторжествує, що ці злодії, ці терористи, які зчинили над ними таку наругу, будуть покарані. В певній мірі вони не вірять навіть те, що ці військовослужбовці постануть перед судом, що хтось їх взагалі шукатиме навіть. Тому вони і мовчать. Нам потрібно їх переконати і показати, що ми їх захистимо. Тому, співпрацюючи з Офісом Генерального прокурора, ми шукаємо спосіб запровадити систему, де у нас буде план, як ми будемо здійснювати таку діяльність, і оприлюднювати інформацію про неї з тим, щоб люди знали, що ми підтримуємо і жінок, і чоловіків, і дітей. Дякую вам. Машо, дякую вам. Дякую за ваш голос, який використовують для того, щоб перебороти звинувачення потерпілих, а також використання засобів масової інформації для належного висвітлення потерпілих та жертв. Вона може бути і корисною, але може завдати великої шкоди. Тому дякую, що наголосили на важливості чутливого висвітлення цієї теми. Інгрід, знаю, що у вас є свій погляд, ви маєте великий досвід розслідування та переслідування сексуального насильства, пов'язаного з збройним конфліктом в різних куточках світу. Отже, які би поради ви дали управлінню, яке очолює пані Ірина? Як сформувати систему, як розслідувати, переслідувати сексуальне насильство в умовах збройного конфлікту з акцентом на потерпілих? Дякую. Мені надзвичайно приємно долучитися до цієї розмови з такими потужними адвокатами справедливості для вцілілих. Я, власне, мала час поміркувати над цим питанням, бо я працюю з Іриною, колосальною командою, ще з минулого року, за підтримки організації Великобританії, SCDO. Тому хочу запропонувати кілька кроків щодо безпечного та справедливого здійснення правосуддя для потерпілих від сексуального насильства в Україні. По-перше, нам потрібно визнати і використовувати сильні сторони і вже основи, які закладені в Україні. Зокрема, хочу зазначити, що рішучість керівництва безсумнівне, воно було настільки чисто озвучено на початку цієї сесії, а також і учора. Ми про це чули. Так само було дуже чітко сформульовано рівень підтримки, безпрецедентної, правда, підтримку з боку багатьох держав, союзників, міжнародних організацій, фінансових організацій і українських фахівців і практиків. І дуже важливо, пані Ірина та її команда в спеціалізованому управлінні. Вони мають досвід розслідування справ про домашнє насильство. Вони однозначно віддані захисту інтересів потерпілих, застосовуючи підхід, зосереджений на потерпілих. Це підвалини, які вирішально важливі. Це правильна відправна точка. І рідко буває так, щоб все склалося разом правильно, коли ми працюємо з випадком сексуального насильства. Тому тут, в Україні, ми зробили величезний поступ. Так само потрібен чіткий план дій. Пані Ірина усміхається, бо ми про це багато говоримо останнім часом. Маємо створити системи і компетенції, які потрібні нам, як сторонам системи правосуддя, які потрібні вцілінням. Я працюю з Іриною і її командою, щоб напрацювати такий робочий план, виходячи з оцінки потреб, для того, щоб ми мали поетапний узгодження
узгоджений підхід з чітко визначеними пріоритетами. І сподіваюсь, ми можемо погодити робочий план після цієї конференції, вже незабаром. Так само потрібно, щоб були законодавчі процедурна система, рамки, які передбачали безпечне розслідування, переслідування. Паміла Паттен це згадувала попередній сесії. Знаю, що ви всі усвідомлюєте, що потрібно працювати для того, щоб акцентувати матеріальне кримінальне право, процесуальне право і регламенти щодо сексуального насильства, а також мати внутрішні процедури для роботи правоохоронних органів та прокурори. Це займе час. І це вимагатиме, щоб ми перенесли політичну волю і рішучість в матеріальні законодавчі дії та процесуальні дії. Що важливо, що ми маємо застосувати цей підхід, акцентований на потерпілих, яких застосовує Ірина, і перевести його в інституційний формат, щоб це було підкріплено стандартними оперативними процедурами, різними робочими процедурами і перевірками в процесі опрацювання таких справ. Це має бути здійснено шляхом системної підготовки фахівців по всій країні. Ми маємо розбудовувати спроможність цих інституцій, запроваджувати передові практики, розгуртовуючи, розгортаючи цю систему і шляхом наставництва та запровадження кращих практик на місцях. Маємо використовувати рішучість лідерства для того, щоб координувати цю роботу, мали бути чітко визначені ролі та мандат і був обмін інформації між різними прокурорами, в тому числі офісом Генеральної прокуратури на місцевих та регіональних місцях. І те саме має бути з правоохоронними органами, громадськими організаціями та іншими причетними сторонами. Маємо включати всіх, співпрацювати і взаємодіяти. І мати робочий план, який би був прийнятий нашими партнерами, всіма, де би було спільне погодження бачення, допомоги, отримання більших результатів, усування, дублювання. Нам потрібно зробити дуже багато. Завжди легше бити гуртом. Але також буває, коли у багатьох няньок дитя без ока. Ми зможемо ці результати масштабувати, якщо будемо діяти узгоджено і спільно. Ми тут об'єднані заради правосуддя. Маємо заслужити довіру вцілілих. Через дії, де в центрі з них знаходяться потерпілі, допомагаючи їм всіляко, консультуючи їх, чуючи їх і враховуючи це в нашій роботі, і приймаючи рішення, які інформуються вцілілими. Так само важливо захистити вціліле від повторної травматизації, від повторної віктимізації в процесі здійснення правосуддя. Так само ми маємо захистити відважних українських слідчих, прокурорів і працівників від вторинної травми, від вигорання і небезпек збройного конфлікту, з якими вони стикаються щодня у своїй роботі. Так прокурори мають мати захищений правовий статус під час роботи на місцях, з тим, щоб їхні сім'ї були належно захищені, щоб сталося найгірше. І останнє, ми маємо боротися з тавруванням, стигматизацією, долаючи непорозуміння, хибні уявлення про сексуальне насильство в умовах війни. Ми маємо робити це в системі правосуддя і маємо це робити, формуючи ставлення всіх сторін системи правосуддя. Більше того, всі сторони системи правосуддя мають допомагати долати це травмування за межами системи правосуддя, шляхом взаємодії з громадськістю, через належну комунікацію і пропагування наших практик та підходів. Я сподіваюся, це дасть інформацію про наступні кроки, про наші плани. І я вірю, що ми обов'язково подолаємо цей шлях разом, успішно, безпечний спосіб. Дякую вам усім. Дякую, Інгрі. Дійсно, ви змусили нас задуматись. Але відразу мені спадає на думку, що ці цілі вимагатимуть довгострокового планування, довгострокової підтримки та сприяння. І тому хочу передати слово Аліні. Аліно, ви використовуєте ваш імідж, ваш голос для того, щоб домагатися підтримки українцям, українському народу. Отже, який посил ви хотіли би передати міжнародній спільноті з цієї конференції, з тим, щоб підтримка, яку ми бачимо сьогодні, зберіглася би надовго? Дякую за запрошення. Дякую усім, хто сьогодні приєднався до нас.
Особливо дякую представникам інших країн, які нас підтримують, які разом з Україною. Моя мета – це поширити інформацію світові. І я багато виступаю. Я говорю настільки, що я вже тепер побоююсь за власну безпеку, за власне життя. Сексуальне насильство – це велика проблема. Через те, що багато не розуміє, що доводиться пережити жінці. Жінки, які переживають зґвалтування, переживають весь спектр негативних емоцій. Часто найбільше, що бажають ці жінки, це померти. Часто пошук ґвалтівника може бути тривалим. Щоб їх встановити, потрібно пройти показання правоохоронним органам, судмедекспертизу, потрібно доводити, що ця жінка пережила зґвалтування, тому багато потерпілих на якомусь етапі відмовляються. Тому наша спільна мета – допомогти їм на цьому шляху, допомогти їм пережити ці випробування, дійти до завершення, щоб встановити ґвалтівника і притягнути його до відповідальності. Вибачте мене, переповнюють емоції, мені важко знайти правильні слова. Це дуже важка тема, направду. Цей шлях важкий і довгий, і потрібна якісна психологічна підтримка, яка би супроводжувала вціліло на цьому шляху. Тому маємо поширювати інформацію про те, що відбувається в Україні, а також потрібно поширювати інформацію про те, яка фінансова підтримка, які громадянські організації можуть якнайкраще з цією фінансовою допомогою допомогти вцілілим і жертвам сексуального насильства. Дозвольте, я маю додати ще одну надзвичайно важливу річ. Отже, сексуальне насильство, на мою думку, яке коїться росіянами через те, що це є частина злочину, геноциду проти українського народу. Гвалтуючи українських жінок, вони намагаються запобігти дітонародженню або прагнуть того, щоб українські жінки завагітніли і родили росіян. Тому дуже важливо, щоб провідники країн світу визнали факт, що Російська Федерація здійснює геноцид українського народу. Тому, якщо міжнародні лідери визнають факт геноциду, який зараз коїться в Україні, тоді санкції, накладені на Росію, будуть жорстокішими. І всім країнам доведеться визнати, що необхідно припинити будь-які контакти з Росією. Визнавши, що здійснюється геноцид українського народу, ми не можемо очікувати подальших санкцій. І якщо немає санкцій, тоді російська економіка процвітає надалі і жахіття тривають. Факт викрадення українських дітей. І навіть не хочеться думати, що відбувається з українськими дітьми в Росії. Якщо ми поглянемо на статистичні показники, а це насправді жахлива тема, тому що ми навіть не знаємо, що відбувається з нашими дітьми в Росії. За статистикою, десь є 100 тисяч дітей-сиріт, і коли Росія стверджує, що ми допомагаємо дітям-сиротам, це означає, що вже офіційно вони викрали 5 дітей, але неофіційно це десятки, а то й сотні разів більше. І ми не знаємо, що відбувається з дітьми, чи вони знають ґвалтувань, чи вони зазнають жорстокого поводження, чи взагалі, яка їхня доля. Це нам невідомо. Нам важливо, щоб світ визнав, що Росія здійснює геноцид українського народу.
Аліна, thank you so much also for highlighting. Аліна, дуже дякую, що ви наголосили на зв'язках між злочинами. Сексуальне насильство в умовах воєнного конфлікту не відбувається в вакуумі. Це частина парадигми інших злочинів. І ми маємо, власне, так бачити ці злочини в ширшому контексті. Дякую за те, що прив'язали цю тему з санкціями і реагування міжнародної спільноти. Не тільки реагування на сексуальне насильство в умовах збройного конфлікту, але й для того, щоб запобігти таким злочинам надалі. У нас ще є 2 хвилини, тому, Інгрід, хочу запросити вас буквально на 2 хвилини, щоб ви розповіли про настанови засобів масової інформації щодо висвітлення сексуального насильства в умовах збройного конфлікту. Чи ви б хотіли щось додати до цієї розмови? Бо мені вважається важливо, щоб це було почуте, враховуючи, скільки представників ЗМІ з нами сьогодні. Дякую. Я хочу поговорити про стигматизацію в системі правосуддя і звинувачення потерпілих. Бо це проблема, яка висвітлювалася частково, але я вважаю важливо зупинитись і задуматись, як бути вцілілим, як їм свідчити про пережити, як їм зважувати те, що їм можуть не повірити. Чи зважити на те, що людина, якій ви довірились, винитиме вас, так чи інакше. І уявіть, як страшно вцілілим розповідати про пережите. Я говорила з багатьма вцілілими, які мали такий досвід з представниками правосуддя чи з представниками ЗМІ. Відповідно, вони не свідчать і не мають доступу ні до підтримки, ні до критично важливих послуг. Тому важливо, що ми вірили вцілілим. Я хочу поділитися з вами результатами дослідження, яке було проведено у 2015 році. Надзвичайна організація для Стради, це громадянська організація з України і організації DCAF з Женеви. Вони встановили, що в системі правосуддя 58 інституцій правосуддя вважали, що повідомлення в поліції щодо сексуального насильства були видуманими. 58% – це серед представників системи правосуддя. Нам потрібно це докорінно змінити. Нам потрібно змінити оце надумане уявлення, що повідомлення є хиблими в реальності. Хибні повідомлення – це 1%, а то й менше. І в реальності 95%, а то й вище, взагалі не повідомляють про пережите в поліції. Ніколи не звітують про пережите. Нам потрібно докорінно змінювати ставлення. Нам потрібно боротися з ними в системі правосуддя. Нам потрібно боротися з ними в наших громадах. Для того, щоб вціліли, не боялися, що їм не повірять. Дякую щиро, Інгрід. І тепер ми поговорили про сексуальне насильство в умовах збройного конфлікту з підрізним кутом. І пане Патен, власне, ми попросимо вас підсумувати і сказати заключне слово з вашого боку щодо викликів і щодо поступів, які зроблені в цьому напрямку. У нас було 4 надзвичайно цікаві панелі учора. Ми говорили про різні форми, ініціатив справедливості, притягнення до відповідальності. А сьогодні зранку ми висвітлили те, що сексуальне насильство, а це є потужна зброя, яка використовується як умисна стратегія для того, щоб залякати, для того, щоб назавжди вплинути на життя не тільки потерпілих, але й їх сімей, їхніх родин, громад, країни загалом. Ми також говоримо про те, що ці злочини найбільш замовчувані і найменше засуджувані. Всі говорили про таврування, про стигму, тому маємо всіляко підтримувати управління, спеціалізоване управління, яке очолює пані Ірина, тому що так
може реалізуватися комплексний підхід, який сприятиме повідомлення, який створює сприятливе середовище, де буде і спеціалізована допомога, і психологічна спеціалізована допомога, про яку так належно згадувала перша леді Латвії, допомога потерпілим, тому що ми знаємо, що час і відстань – це часто смертельний вирок для вцілілих від сексуального насильства, коли вони не отримують потрібну їм психологічну та медичну допомогу, і час грає проти них. Крім роботи з подолання та врування, яку нам всім потрібно докласти, ми маємо дійсно поставити потерпілих в епіцентр нашої діяльності. Я пам'ятаю, ми створили наш центр заради потерпілих, з обличчям потерпілих. Знаємо, що найбільше сексуальне насильство впливає на жінок та дівчат, але не маємо нехтувати тим фактом, що і чоловіки, і хлопчики також стають жертвами сексуального насильства. Є чимало повідомлень про сексуалізовані тортури, особливо в місцях несвободи. Сексуальне насильство має багато проявів, і для чоловіків часом досвід може бути ще більш травматичний, тому завжди маємо підходити, виходячи з потреб, досвіду потерпілих, і ми не маємо ставитися до потерпілих як до пасивних бенефіціарів годонабутів нашої допомоги, а навпаки, як співтворців рішень. І скажу на завершення, що в нашому партнерстві, в межах нашої співпраці з українським урядом, після підписання меморандуму про порозуміння минулої прами, напрацювали робочий план реалізації, який був схвалений Генеральною асамблеєю, який був затверджений Кабінетом міністрів у грудні. Робота триває активно. Ми маємо карту, ми почали підготовку суддів, ми починаємо готувати слідчих, прокурорів та представників Нацполіції України, ми працюємо над законодавчою реформою, і я гадаю, що багато з нас нагадували про потребу згуртованості, узгодженості наших дій, і це ми і намагаємося зробити з нашого боку. Я лише додам, що в 17-му році в Боснії зустрілася з жінкою, яка мені розповіла, що вона повідомила про те, що вона пережила 25 років після війни. Я запитала, знаєте, чому я про це повідомила 25 років згодом, і, власне, мене звинувачують, що я хочу отримати якісь переваги для пенсії, бо, власне, був прийнятий звинувач. Я на неї погляну. Знаєте, чому? Тому що мій чоловік помер. Три місяці тому назад. А я з цим тягарем прожила 25 років про зґвалтування, бо я сказала чоловіку, я би втратила його і своїх дітей. Я би втратила моє місце у моїй спільноті, мене би вигнали з спільноти. І тепер, як він відійшов у кращий світ, я можу цей тягар скинути своєї душі. Є багато схожих історій в інших куточках світу. Ми б не хотіли, щоб дівчата і жінки України опинилися в такому становищі 25 років поспіль. Тому ми дійсно маємо діяти рішуче і вже. І український народ заслуговує значно більше, ніж наша солідарність. Ми їм винні. І справедливість, і репарація. Я отримала повідомлення з вцілілих інших країнах, які вважають, що справедливість – це добре, але немає репарації. І всі в селі знають, що я пережила гвалтування. І, може, на початку чоловік від мене не відмовлявся, після того, як я свідчила в суді, вже в селі знали всі, всі чули мої показання щодо зґвалтування. Так було правосуддя, але не було виплачено репарації. І тоді від мене відмовилися моя сім'я, мій чоловік, моя громада. Має бути і справедливість, і репарація, і зв'язок між фізичною безпекою, економічною безпекою, яку ми маємо забезпечити всім цілим від сексуального насильства. Дякую. Щиро дякую, пані Патен, за такі чудові підсумкові ремарки. І
від нас, від Global Rights Compliance, ми теж будемо продовжувати надавати підтримку Офісу Генерального прокурора, будучи тут, на території України, та працюючи пліч-о-пліч для запобігання та подолання наслідків злочинів сексуального характеру з фінансуванням від ЄС, за яке я теж хочу подякувати. Щоб підсумувати, я хотіла би прочитати повідомлення від Анджеліни Джолі, яка є однією із поборниць за права жінок та за запобігання злочинів сексуального характеру. Вона продемонструвала солідарність з українцями. Тому я хотіла би прочитати цей меседж, який теж буде доступним у вигляді відео після завершення конференції. Шановні друзі, той шлях, на якому ви зараз знаходитесь, це складний шлях. Ми всі знаємо, які перешкоди знаходяться між вами та справедливістю за злочин агресії, від якого ви страждаєте щодня. І ми знаємо, що ніщо не замінить родичів, друзів та колег, які так жорстоко були вирвані з життя. Але оскільки ви поступово формуєте, туруєте цей шлях до притягнення до відповідальності злочинців, будь ласка, знайте, що ваші зусилля дозволять захистити не лише українців, але й усіх людей, які живуть в тіні конфліктів. І знайте, що ваші друзі по всьому світу відчувають натхнення від того, як ви захищаєте один одного та принципи міжнародного права, на яких, від яких залежить наша безпека. Анджеліна. Щиро дякую за цю чудову дискусію та за усі зусилля, яких ви докладаєте. Це дуже важлива дискусія, яка, я думаю, буде продовжуватись і надалі. Дякую, але нам теж треба і чоловічі голоси. Знаєте, можливо, наступного разу хтось з чоловіків. Тому що коли українки почують, що чоловіки теж підтримують цю тему, і що чоловіки розуміють, наскільки це реальна трагедія для нашої держави, і коли ця тема буде звучати вустами чоловіків, теж нам буде набагато простіше зробити так, аби в цій лілі з нами розмовляли. Тому це запрошення на наступну панель долучитися чоловікам. Дякую вам. Дякую, шановні панелісти. Ми готові продовжувати.